неділю вечором загорілося, було. В неділю вечором тушили, в понеділок дотушували. Вже в неділю вечором горіло, так? Так. Неділю, так. Неділю вечором там було, там. Оті, як кач. А тут там загасили, тоді знову гасили, коли там нічого не можна було зробити. То пішло звідти, пішло на спалку. Не мешайте, пожалуйста.